на каналі Супер Пупер Булястар ТВ. Всім привіт! Я пою пісню Катюша. Начинаємо. Розвідалі яблуні. Розвідалі яблуні і груші, поплили думани над рікою. Виходила на берег Катюша, на високий берег, на крутой. Виходила, пісню заводила, про сизого і совала, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. О, ты песня, песенка девичья, ты беги за ясным солнцем вслед, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет.